Беру, але інформація дуже важлива, і про цю інформацію просив оголосити сам архієпископ Мечислав, так що те, що буду пробувати вам пояснити, це десь береться і початкує від нього. Ми помаленьку наближаємося до грудня місяця, і в грудні місяці розпочнеться ювілейний рік. Ми будемо святкувати ювілей від народження Ісуса Христа. Уже багато століть ми що 25 років святкуємо ювілей з дня народження Ісуса Христа. І наступний рік, 2025, є таким ювілейним. Коротко, що таке ювілейний рік? Це рік благодаті. Це рік Божої ласки. І варто цей рік пережити так, щоб цю Божу ласку здобути і не втратити. Ми знаємо, що завданням кожного з нас є осягнути спасіння. Папа Франциск 24 грудня в Римі урочисто відкриє двері і тим самим розпочне святкування, річне святкування ювілейного року. Темою святкування ювілейного року є чеснота надії. Того, може, ви помітили, навіть темою Дня молоді нашого архідієцезіального є паломники надії. Хочемо вже сьогодні приготовлюватися до ювілейного року і собі почати говорити вже про надію. Ми часто говоримо про віру, часто говоримо про любов і дуже рідко говоримо про надію. А це є одна з важливих чеснот. Як хтось колись порівняв чесноту надії, каже, це як міст між вірою і любов'ю. Забереться оцю надію і все розпадеться. Колись зустрів жіночку, син, який пропав на війні. І от вона кожен день приходить до костьолу з надією, що він повернеться. А жодних новин. Невідомо, чи загинув, чи пропав безвісти. Жодної новини, жодної інформації. Але вона живе надією. Що буде, якщо забрати їй цю надію? Як думаєте, що буде? Вона впаде в розпач. І з кожним днем вона буде згорати. І може бути такий день, що вона навіть швидше й помре. В розпачі, в смутку, в плачу. І папа Франциск сьогодні сучасному світу хоче показати, що дуже багато людей у світі живуть і втратили надію, живуть в розпачі, живуть в депресії, не можуть собі порадити. І ось наш архієпископ заініціював, щоб в нашій архідіецезії Львівській повстало таке апостольство апостолів надії. І хочу попросити вас, дорога молоде, щоб ви стали тими апостолами надії. Щоб ви показали світові, що нашою надією є Христос. Він є нашою надією. Він є нашим спасінням. Він є нашим життям. Люди віруючі, те, як ми це добре розуміємо, але є багато людей невіруючих. Що би належало до обов'язку апостола надії? Кожен день, один раз в день відмовити спеціальну молитву. Ці молитви завтра будуть вручатися на завершення святої меси. Це є перше – молитва. Молитва за тих, хто є в стані безнадії, розпачі. Друге – що вимагається від апостола надії? Бути в стані освячуючої ласки, в стані благодаті. Хтось каже, я не можу не грішити. Є такі? Чи нема? Ходить про те, що якщо ми навіть і згрішили, що я не відкладаю цю сповідь на Великдень чи десь за місяць,
тільки я відразу іду до сповіді і позбуваюся того гріха, який затруває моє серце і затруває моє життя. Я хочу цілий рік, 2025, перебувати в стані Божої благодаті. І третя річ, яка би належала до апостола надії – дати приклад вашим ровесникам. Покажіть, хто такі християни, віруючі, практикуючі, християни, які усміхнені, не сумні, тільки радісні. Чому? Бо нашим спасінням є Христос. Багато серед вас вже, напевно, від своїх настоятелів почули про це заохочення від архієпископа стати апостолами надії. І я знаю, що є посеред вас ті, хто вже визначився, які готові завтра вступити до лав апостолів надії. Але сьогодні хочу ще звернутися до тих, хто задумується. Подумайте, ваша молитва, ваше свідоцтво життя може комусь врятувати життя. Може, ще хтось сьогодні подумає на адорації перед пресвятими дарами і визначиться. Завтра, після святої меси, ті, хто схочуть бути апостолами надії, будуть підходити до єпископів, єпископи будуть благословляти. І кожен той, хто стане апостолом надії, отримає певну такі матеріали, де буде молитва, яку ви можете з собою возити. А також значки, і по цих значках ми можемо також себе розпізнавати в сучасному світі. Розпізнавати поміж собою і свідчити іншим, що я можу допомогти. Дякуючи нашому архієпископу, єпископу Едуарду, дякуючи організаторам, День молоді буде повністю присвячений такій формації. Три конференції, які будуть відбуватися, вони будуть присвячені тим трьом речам, до чого буде зобов'язаний апостол надії. І ще на додаток, наші священники і група психологів проведуть варштати, щоб кожен з вас міг, коли зустріне таку людину на своїй дорозі, їй допомогти практично. Допомогти не тільки молитвою, але допомогти радою, допомогти, може, якимось навіть вчинком. Тому ще раз велике прохання, хто би хотів залишитися, стати апостолом надії і від грудня місяця розпочати свої зобов'язання, дуже прошу, подумайте над цим і завтра в часі святої меси можна буде задекларувати про це. Дякую, всього найкращого.